Поліцейські затримали водія, який збив жінку на проспекті Калнишевського. Ним виявився 31-річний мешканець Дніпра. В ході слідчих дій правоохоронці знайшли його завдяки іномарці, яку власник покинув у дворах неподалік місця ДТП і втік. Нагадаємо, 6 липня близько 10-ї години вечора Volkswagen збив жінку на пішохідному переході в районі будинку номер 30. Після зіткнення водій іномарки зник з місця злочину. Постраждалу із тяжкими травмами госпіталізували у 6-ту міську клінічну лікарню. Досудове розслідування ще триває. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Сьогодні йому буде вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 286 статті Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція даної статті 2 частини передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років.